Вітаю, друзі, цього сонячного весняного брешу зимового дня. Хочу всім подякувати, дякую всім, хто підписався на наш канал, хто дивиться, хто ставив вподобайки. Обов'язково повинні знати, що ми минулого разу, коли знімали про волонтерський рух, ми повинні були отримати якусь подяку у вигляді тих світлин, які ви бачите зараз на екрані. Так от, наші воїни отримали медикаменти, отримали всіляке майно від нашої Лофотської спілки Збройних сил ветеранів АТО. І пам'ятайте, будь ласка, що поки я це все дякую, ті, хто не підписався, а це 85% тих, хто дивиться наше відео, можете в цей час підписатися і поставити вподобайку. Не забудьте, будь ласка, що кожного разу, коли ви щось дякуєте або коментуєте, наш канал росте. Нас уже більше 1500 підписників. І друже з Кременчуга, Ігор Феліксович, величезна подяка за те, що ти коментуєш наше відео. Величезна подяка тим друзям, які коментують наше відео з Полтави. Серйозним людям з Києва також величезна подяка. Друзі, недавно стояв на пошті, чекав товариша, який там ремонтує машини, і підійшов мій однокласник Юра. Я йому кажу, як справи, що він говорить, та ось жінка кукли шиє, продає. Ну, кажу, давай на канал прорекламуємо твої кукли. А він говорить, так я навіть не знаю, що захворів, не знаю, куди до кого звернутися в Заводському. Так, шановний друже, шановний однокласник, ви ж теж можеш подивитися наше відео. Олена Миколаївна Максимова чітко розказує, кому треба йти, до кого треба звертатися. Якщо ти хочеш Лохвиці, ти можеш звернутися в первинну ланку медицини в Лохвиці. Також звертайся, друже. Хочеш дізнатися, хто на спиртзаводі лікує людей? Звертайся, тут у нас у відео все є. Ну не буду ж я тобі приносити і показувати. Ось дивись на телефоні. Так от, підпишіться, будь ласка, щоб знати всю цю інформацію. І пам'ятайте, що ваша фінансова є підтримка. От є ваша підтримка, ми обов'язково її знімемо всю цю інформацію, яка вам необхідна. Про Погарщину також пам'ятайте, що ваш коментар про Погарщину був, знімемо. Був коментар про те, що Сласіонівська школа, я ж все читаю, розумієте. І обов'язково знімемо про Сласіонівську школу в Пісках. Обов'язково знімемо про село Венеславівку. Бачите, пам'ятаю все. І ніколи не брешу. Як знімемо, значить знімемо. А з вас обов'язково коментар і вподобайка.